друге, це щось таке елітне та престижне, що жінки мріють все ще, є жінки, які мріють мати його. Щодо теплоти, то... Плейт. Це взагалі матеріали, які витримують мінус 30, мінус 70 градусів. Люди їздять в Антарктиду, де температура мінус 70 градусів, і вони не одягнуті в хутро. Через те, що в таких умовах хутра не витримує ці важкі, жорстокі, холодні умови. Тому питання з теплом, воно, звичайно, воно зняте. Щодо престижу, звичайно, люди, які хочуть якось підкреслити свій статус через хутро, то таким людям, перш за все, хочеться сказати, що для того, щоб зробити одну норкову шубу, потрібно 25-55 норок, які живуть у дуже важких умовах. Це умови, які не відповідають ніяким чином їх природним умовам для життя. Це тісні клітки, по декілька тварин в одній клітці. У цій клітці вони і їдять, і свої потреби, да, звичайні якісь. Питання на стороні може якось, так? Откуда у вас? Лис у нас спасенный, в августе его сбила машина. Он пролежал двое суток под солнцем, у него гнили кости, связки, мы его забрали. Было очень много операций. Три лапки их удалось спасти, но, к сожалению, в природу его выпускать уже нельзя, потому что лапы не функционируют полноценно, они сгибаются частично. Поэтому о природе уже у нас как бы и речи нет, он домашний лис. Ну, сегодня у него особая здесь миссия, да? Да, да, у него особая миссия, он пришел поддержать, естественно, акцию, и чтобы люди, как говорится, посмотрели в глаза свои шутки. Сабурова Марина, да? Мария. Мария. Да, Маша. Угу. Спасибо. И людям это приносит только дома хаос, запахи, то есть они, ну, не приспособлены к дому. Но, к сожалению, такие случаи, когда животное инвалид, как бы по-другому не получится. Либо погибнет. Да, да. А как его зовут? Fire. Fire. Это по цвету, да? То есть, я так понимаю, он уже в дикую природу, да? Нет, ему... нет, его не категорически нельзя, у него не сгибаются суставы. Фаня, я микрофон убрала, можешь подснять просто...